Доброго дня, шановні присутні, шановні члени виконавчого комітету. Сьогодні нам треба провести чергове засідання виконавчого комітету. Порядок денний у вас розданий на руках. У нас два питання порядку денного. Зачитувати треба чи є? Тоді хто з вас? Просто можна поговорити. Так, будь ласка. Я прошу включити на порядок денний питання про створення комісії складу членів виконкому для проведення службового розслідування по мені. Оскільки я вважаю, що службове розслідування, яке проводиться по мені, складається лише за ініціативою голови, складається з його заступників, вважаю, що їх розслідування є упередженим, неправдиве. Члени виконкому наділені таким повноваженням, оскільки на виконкомі я маю право звітуватися про свою роботу, так само члени виконкому можуть скликати комісію по розслідуванню даних службових розслідувань. Тому я прошу включити і проголосувати за це питання. Надія Куртальна, у вас вже розслідування проведено, комісія до вас буде. Я маю на це право, оскільки дуже прошу члени виконкому підтримати мене як питання, оскільки дійсно проводилось по мені службове розслідування, яке приводить, знаєте, до абсурду. Наприклад, за один проступок я з квітня місяця не отримую премії, і це, по суті, той проступок, начебто я не виконую свою роботу так, як треба. Я погоджена, погоджуюся з тим. Але за той самий проступок, на другу вже я з тим не ознайомлена, ставлення мені догану. Догана дається взагалі, ви розумієте, згідно іншого закону. Тому я дуже прошу вас. Я думаю, аби Олександр Юрійович не почував себе якось таким, знаєте, винуватим, що можливо десь там щось воно не так. Я просто звертаюся до вас, члени виконкому, щоб була створена відповідна комісія. Якщо комісія так само поставить, оцінить мій проступок, як і оцінили їх зараз, я тільки вам буду дякувати і вибачити перед вами Олександра Юрійовича. Але я маю на це право, начальник відділу культури, і виконавчий комітет теж має на це право створити комісію по вивченню даних моїх проступків. Дія Богдана, ви зараз знаходитесь у відпустці, так? Ні. Вогана вам не оголошена. Ми зараз йдемо по процедурі порядку денного. Я прошу включити. Чекайте. Ми йдемо по процедурі. Ми оголосимо, а тоді, якщо треба, створимо комісію. Я просто хочу, щоб ви створилися членами виконкому, може я не права? Дивіться, ми ставимо на голосування порядок денний. У нас в ньому два питання, третій рівень. Я його ставлю на голосування. Як хто буде голосувати за вашу пропозицію, то скоро підписуйтеся. Так. Так. Хто за порядок денний, те, що у вас розданий, прошу голосувати. Хто за, проти, приймуться рішення прийняти. Дякую. На останньому засіданні виконавчого комітету я говорила про те, що ми сьогодні діє новий порядок використання коштів субвенції на придбання житла сиротам, позбавленим батьківського піклування та особам з їх числа. На минулому тижні відбулося засідання місцевої комісії по даному напрямку. На засіданні членами комісії сформовано три списки дітей осіб, які перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті міської ради. Перший список, який складається з 45 дітей осіб, це всі діти особи, які перебувають згідно листа земельного відділу на квартирному обліку. Із загального списку першого сформовано два списки наступні. Другий список, можливо, у вас є розбуківка. Другий список – це вікова категорія дітей осіб 16-23 роки. Їх 35 таких дітей осіб. Потреба на даних дітей осіб у коштах субвенції складає 13 894 840 гривень. Даним дітям особам компенсується гранична вартість житла у 100% розмірі. В даний список другий включено дві особи, які в 2021 році, яким виповниться 23 роки. Третій список. Це вікова категорія – 23 роки, 35 років. Таких у нас осіб є 9 на квартирному обліку при міській раді. По
Потреба на даних осіб у коштах субвенції складає 1 мільйон 606 гривень 668 гривень. Ще хочу сказати, що, скажу, що даним особам 9 компенсується з державного бюджету лише 70% граничної вартості житла. 30% має сплачувати або міська рада, або інші джерела, не заборонені законодавством. Гранична вартість житла для дитини особи, обрахована за формулою згідно порядку, складає 382 540 гривень. Можливо, є запитання, даний протокол відповідно діючого порядку має бути затверджений рішенням виконавчого комітету і поданий сьогодні крайній термін регіональної комісії в області. Можливо, є запитання, хотіть, якщо у вас є перед очима списку. Є в користь запитання? Немає. Ставлено тоді, хто за такі рішення виконавчого комітету проголосувати? Хто за? Проти? Встановлення тарифів на централізованих водопостачальних та централізованого відведення для комунального підприємства Баранівського міського каналу. Дальше Дерев'янський Верховний Суд. Наше підприємство звернулося в міську раду на розгляд ваших членів комісії виконавчого комітету розглянути тариф, який ми змушені змінити в сторону підвищення по нашим сьогоднішнім таким підрозділом. Це Баранівка, Зерно і вже Першотравенська. Це планові тарифи, планові розрахунки. По Баранівці, по Зерну там питань немає. Якби на це я зможу відповісти просто легко, надати такі відповіді. По Першотравенську там більш плановість. Ну, будуть такі цифри, які не підтверджують практику, тому що ми там не працювали. Ми взяли голі цифри, які нам надало наш попередник. І сумуючи, будемо говорити, зробивши такий аналіз, у нас також помінялися там глобально тарифи на водопостачання, водовідведення. Зараз поясню коротко свої такі наші розрахунки і ще ми звернулися в міську раду. Значить, по Баранівці у нас є надання послуги по водопостачанню, також по водовідведенню. Ще в 2019 році було проведено останнє коригування по цим двом питанням. І зерна теж, скажу, зерна було у нас. Ще в 2019 році була зміна тарифів, коли проводили коригування. Коригування відбувалося тільки по таким нашим статтям, які не залежні від нас. Це зростання мінімальної заробітної плати та зростання електроенергії, ну, цін на електроенергію. Всі останні наші матеріальні витрати, затрати, додаткові такі наші, будемо говорити, видатки до уваги не бралися. У 2019 році було останнє, будемо так говорити, затвердження наших тарифів. З того часу ми працюємо зерна, баранівка, по воді, по водопостачанню, по водовідведенню. На сьогоднішній день, коли ми зробили розрахунки, у нас водопостачання в Баранівці піднялося до 28,91, став зарахунок води у нас по Баранівці. Значить, водовідведення зросло на 1,5 гривень 31,66. Основні такі фактори, будемо говорити, зростання цієї ціни, з 2019 року, будемо так вести мову до сьогоднішнього періоду, вода в Баранівці зросла до 4 гривень цього нашого за ці роки. І 1,5 гривень зросло водовідведення. Відведення цих різ 1,5 гривні по водовідведенню, ще, будемо говорити, це нівелір з тих років, майже зростання, будемо так рахувати, не відбулося, тому що в нас зросли об'єми. З 2019 року нашого водовідведення, тому з цим ми справляємося тарифом, та більш-менш тримаємося на проводі. По зерну зріс тариф, він ще був у 2018 році, коли ми обраховували перший раз зерна за півроку аналізу, вже він тоді майже був 36 гривень, якщо ми брали повністю це все робили. Ну, по рішенню такому нашому об'єднання спільно з міської ради було зарекомендовано встановити тариф 18 гривень, два рази менше. Значить, і на сьогоднішній день, навіть тоді ми не враховували ні наші загальновиробничі витрати, ні адмінвитрати, ми все несли сюди. Будемо в плані поміжного такого виробництва, щоб не обтягувати от іменно жителів села Зерна. Ну, на сьогоднішній день, то, що ми мали сформувати повноцінний тариф, ми будемо їх складати по зерні, по воді. 34,67.
Це коли він років назад вже був 36. І першотравець, таке у нас складне таке в нас питання, тому що я ще раз повторяю, що врахували тільки цифри. Такої ситуації конкретно по цьому підрозділу ми ще не знаємо, ми його вже почали вивчати. Але я вам чую, так, два аргументи таких скажу, чому там настільки зросло, будемо говорити, зросли тарифи. Якщо ми візьмемо таку відносність баранів і зерна, тому що баранів ми краще знаємо, я вам скажу, що при наших розрахунках витрат людей, тому що ми обраховуємо, є на послуги, то баранівці ми дозволимося, як три чоловіка це береться, то одного чоловіка в баранівці ми знайти не можемо, одного споживача. Ну, 33% ми не можемо, будемо так говорити, визначити, це якби наші вже такі втрати, розумієте? А в Першотравенську це три людини із трьох. Тільки один платить, дві людини, ну, два абонента ми знайти не можемо. Це на сьогоднішній день до цих цифр. Взявши ці розрахунки, навіть ми перевіряємо планові розрахунки, коли баранівка сьогодні 54 тисячі, допустимо, в рік не контролює наших клубів, в неї тільки 16 чимось, це більше, ніж три рази різниця. Води задати на електроенергію в них йдуть, будемо говорити, тільки в два рази менше. Коли ми піднімаємо води в три рази більше за них, то тільки в два рази вони менше витрачають електроенергію. Значить, там є теж не облік, не дооблік, розумієте чисто. Коли ми звернулися там, на обліку немає як такого по сьогоднішній день. І по воді, і по електроенергії. Це, ну, серйозно. Треба буде займатися. Тому по Шукранську, я думаю, що там будуть такі інвестиції. Ми звідти нічого зараз не будемо мати. Ні місяць, може, ні два, може, ні три. Поки це договорна компанія, це все треба, по-моєму, робити. Я вам чесно скажу, фізичні зноски, навіть те, що там є стальні комунікації, радянські ще, може, часів, ну, там, ну, дуже такий сучний випадок. Чим ми стикнулися, що нам прийдеться переробляти, робити, вкладаючи гроші і наші трудові ресурси. Так що нам треба буде така підтримка, чисто зараз, хоча б місяць-два, щоб ми нормально перейшли до ситуації. Таке, такі питання. Ну, так це загалом, зараз готові відповісти на ваші постанови, якісь більш конкретні питання. Є запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви робите публікацію на сайті чи в газеті про інформування споживачів про зміну тарифів? Відповідно до статті, відповідно до зміни комунального житлово-комунального господарства до того, сьогодні, якщо ми приймемо рішення, буде сьогодні зайде публікація. 15 днів буде, так. Да. Тільки 5 числа. Так, ще наказ Мінрегіону про те, що має бути. Скажіть номер наказу. І чи він діє? Номер 135-18. Який день? 130. 130. Про затвердження порядку інформування споживачів про намір зміни цін, тарифів на комунальні послуги з обґрунтуванням такої необхідності. Правильно. Ті швидше підстави є про мої поцінки. Йому населення є 14 днів. Про наміри. Про наміри, не про те, що вже прийнято рішення, а про наміри. Так ми робимо наміри. Ми сьогодні затверджуємо тарифи. І сьогодні 14 днів. Відповідно до пункту 10. До кому до нас розповідати? Сьогодні, якщо ви конкурсуєте, затвердить планові ці тарифи, ті, що подали на наше підприємство, дається 15 діб, вони можуть бути прийняті сьогоднішньої дня, навіть на прийняті. Якщо не було такої публікації про попередження, може бути ускорене це рішення. Тобто, я тільки за те, я розумію, Сам як працює водоканавство. Пане Сергій, 2019 році були ці зміни в законодавстві, воно змінилося. Воно не таке, як було в 16-му році. Так, нам звичайно, 2019 року не спрацьовує. Наказ має меншу юридичну силу, закон має більшу. Тому закон дійсно не співставляється з наказом, але ми маємо діяти. Ви ж знаєте, що таке тарифи, це загально прийняті правила, для свого населення, що має бути попереднє публічне. Там робиться публікація, дається 5 днів зауважень, заперечень від населення. Але закон вже інший, 15 днів після прийняття рішення. Так, це само суть. Закон має вищу юридичну силу. Є ще запитання. Скажіть, будь ласка, яка кількість споживачів ваших послуг по Баранівці, по Зерені, по Першотравенську на сьогоднішній день приблизно? 80 у нас абонентів Зерені, Баранівка кругла 1000, це вони міняються. Я вам говорю про населення, тому що юридичні особи теж. Сьогодні вони заключають, завтра вони не працюють.
так загалом. І по, до 700 у нас кашутравець. Це ще я кажу, раз так, так. Це досить багато, кашутравець, 700. Скажіть цифру по кашутравець, будь ласка, 700. Ні, я маю бути тариф. Який має бути тариф? Значить, водопостачання, Володимир, 48-41 і водовідведення 28-79. Тобто у нас виходить, що у нас на третину буде дорожче вода, чи купувати. Да. А споживачі у нас виходить, не накрали на різниці, так? Ні, 30%. Тільки кажу, так, у рази менше споживає воду, тому подається вода. Я все розумію. Дивіться, сьогодні, я так розумію, якщо ми сьогодні затверджуємо тарифи по кашотравцю, вони в нас подальше будуть переглянуті в меншу сторону, чи ми тільки будуть більшу сторону? Я то хотів висловити, я можу просто. Я хотів оце якби до кінця довести після ваших якихось таких зауважень. Я думаю, що якщо, допустимо, ми хоча б півроку це підпрацюємо по кашотравцю, я маю на увазі. Мені кажеться, що це буде, може, перший випадок, коли тоді вже переглянуться реальний тариф, реальні наші затрати. І тариф може бути зменшений. Я про це веду, коли ми реально побачимо ситуацію. Сьогодні я вам кажу, по першому півріччю, що ми зараз почнемо сотню вкладувати грошей, тому що у нас буде спроможність розвернути такий вид, ну, такої роботи, що ми будемо говорити ковтнем цих 100 тисяч для того, щоб зробити краще. Ну, то ви самі розумієте, що може бути перегляд тільки в тому році на якесь, поменше полегшення, поменшення тарифу. Я розумію, що ситуація по Баранівці у нас не настільки краща по зносу радянських трубопроводів, так як ви сказали, тому що Кашотравець все-таки частково було проведено. Не зовсім така там катастрофічна ситуація. Якщо ми беремо сьогодні по водовідведенню, у нас стоїть сучасна установка на відкачку води, у нас замінена почти більша половина проводу до очисних споруд, ми туди поклали. І в нас, в принципі, що у нас саме є велика проблема, це у нас свердловини, які ми, в принципі, почистили. Але треба просто навести порядок іменно вже з насосами. Ну, я зараз відповів. Я трошки, може, менше знаю про Кашотравецьку, ну, так само, як ви менше знаєте про Баранів. Баранівка у нас десь таке осадочна, така, будемо говорити, кількість, навіть металеві, будемо говорити, таких конструкцій чи водогонів, я вам чесно скажу, ну, напевно, на разів, в разів 50, може і в два рази більше, ніж по Кашотравцю. Це однозначно, і тим більше того віку, і з тим зносом. Баранівці політилен, я вам чесно кажу, за роки 4 ми поміняли майже всі наші. Різниця між Баранівським тарифом, де саме Зеленя і Кашотравцем, набагато вища, розумієте? Тобто, виходить, що все-таки нам треба буде якось його скоригувати, вже більш-менш вирівняти, тому що Кашотравець сьогодні, виходить, буде платити, ну, на третину вище. Хоча я завжди з цим боровся, щоб ми платили менше. Той тариф, який сьогодні є, він завжди був завищений. Завжди завищували його по Кашотравцю. Олександр Федорович, я скоригувати ми не зможу. Коригування тільки дозволяється на іменно ті статті, на ті, до яких ми не залежимо. Скоригувати ми зможемо Баранівку, Зерня, по заробітній мінімальній платі. Ми будемо вже в листопаді це знати. Може, ми будемо по Зерню і по Баранівці на коригування тарифу, і маємо згідно цих статті. По питанню Кашотравенська, то треба буде робити новий тариф, обраховувати, але це буде, я вам чесно кажу, тільки в слідуючому році. Зараз, до кінця року, якщо ми на це будемо вкладувати ще наші, ви розумієте, він сформує ще більші видатки. І там тарифи, ну, дай Бог, що він був такий самий, як це ми зараз, ну, пропонуємо плану. Ну, я думаю, що Кашотравенську за рік, я маю на увазі, може, деякий час, ми полегшимо, я маю на увазі, тягар для населення. Це в першу чергу для людей. Я вам кажу, без обліку електроенергії, без обліку води, стоків, нічого не може бути там. Це ізначально треба зараз там визначитись і це робити. А вже поточні пориви, будемо говорити, заміни, то вже наша робота, будемо це виконувати. Я думаю, на це треба мінімум півроку по Кашотравцю, щоб ми туди війшли і почали нормально займатися саме, займаємося тим, що зараз.
Я хотів би сказати, що в принципі проблема не стільки в технічному стані мереж, скільки в кількості споживачів. І для Першокам'янська, напевно, цей тариф, ну, він оправданий. Хочу підтримати Юрія Сергійовича і прошу всіх його підтримати, тому що це потрібна річ і його треба розуміти. Є ще запитання? Немає. Значить, стану тоді, хто за таке рішення виконавчого комітету, як ви розумієте? Хто за? Проти? Підтримався рішення прийнято. Дякую. Зараз ще одне питання різне. Ставлю на голосування. Включити про створення комісії про службове розслідування колективних сім'ї молоді до спорту на початок Надії Богданівна. Я не можу зрозуміти Надії Богданівна, як, яким чином членів нашого комітету можуть проводити розслідування, тому це моїх компетенцій. Положення про виконавчий комітет органів місцевого самоврядування, там прописано про те, що керівники структурних підрозділів звітуються про свою роботу, члени виконкому мають право, скажімо так, їх роботу оцінювати як положительну, так і отрицательну, ставити свої ці. Так само члени виконкому мають повне право зборити комісію по розслідуванню. Yeah.
врахувати, що воно буде, я так розумію, так? Так, але ще не винесено річ. Не винесено річ, так? Ви не можете винести рішення. Вона заслухати на наступному засіданні виконкому це службове розслідування, а цей період можна, хто бажає сьогодні виконкома, долучиться просто, долучиться ознайомитися. Якщо людина хоче, це буде виготовити для всіх. Да. Так, буде виготовити для всіх. Я знаю, що я в цій ситуації 100% прав. Хто знає ситуацію, хто не знає, любий час може бути. Я можу зачитати. Можемо озвучити цю справу, бо може це рішення. Якщо читаєте виконкому, будь ласка, щоб да, виносити чи не виносити, є профільний заступник. Я можу зачитати. Дивіться, у нас є пояснювальні записки. Я їх зачитувати не буду, це вже якщо буде створена комісія, то з тими матеріалами, ну, це треба дивитися і читати. Я сам акт нашої комісії зачитую. Акт службового розслідування щодо використання службового автомобіля у вихідний день. Нами комісії для проведення службового розслідування. Нечепуруком Дмитром Васильовичем, заступником міського голови з питань діяльності виконавчої органи ради, Примакеріною Володимиром, заступником міського голови з питань діяльності виконавчої органи ради, Михайлюком Олександром Павловичем, начальником відділу юридичної роботи та управління персоналом, Літвиненко Наталією Іванівною, головним спеціалістом з кадрової роботи відділу юридичної роботи та управління персоналом, Угідчук Валентину Миколаївну, головою протокового комітету відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Баранівської міської ради, складеному цей акт про наступне. 19.06.2021 року, вихідний день, Ушатюк Надія Богданівна, начальник відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Баранівської міської ради, була запрошена на церемонію нагородження жінки 21 століття до міста Житомир. Цей захід був приватного характеру, не пов'язаний з виконанням своїх службових обов'язків начальнику відділу. При цьому поїздка на церемонію була організована шляхом використання службового автомобіля ВАЗ відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Баранівської міської ради у вихідний день. У відповідності до пункту 1 постанови Кабінету міністрів України від 04.06.2003 року номер 848 про упорядкування використання лікових автомобілів бюджетними установами та організаціями із подальшими змінами та доповненням забороненого використання службового автотранспорту в особистих цілях. Крім цього, станом на 19.06.2021 року Ашатюк Надія Богданівна знаходилася у щорічній додатковій відпустці. Розпорядження номер 72 від 01.06.2021 року про надання додаткової відпустки Ашатюк Надії Богданівні. Але наказів про відкликання з даної відпустки, про відкликання водія службового автомобіля Сентіцького Анатолія Миколаївича із відпустки, який також на той час знаходився в відпустці, про відрядження по відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Баранівської міської ради немає. В цій частині Шатюк Надія Богданівна порушила приписи трудового законодавства, в тому числі щодо водія Сентіцького. Спочатку службовий автомобіль був заправлений бензином в кількості 30 літрів на АЗС у відомості на відділ, але в подальшому за бензин була внесена готівка. Пояснення водія Сентіцького додається. При цьому подорожній лист службового автомобіля ГАЗ, ну, номерний знак від 19 червня 2021 року, був зданий бухгалтерією відділу. Також про поїздку Шатюк Надії службовим автомобілем відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Баранівської міської ради керівництво відділу та Баранівської міської ради повідомлено не було. В ході проведеного службового розслідування Шатюк Надія Богданівна визнала свою вину у допущених порушеннях. Зважаючи на той факт, що використання службового автомобіля відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Баранівської міської ради є неправомірним, проведене з порушенням чинного законодавства України та грубим порушенням трудової дисципліни з боку начальника відділу, комісія рекомендує застосувати до Шатюк Надії Богданівни такий захід стягнення як догану, що буде відповідати приписам в частині 1 пункту 1 статті 147 ЗОП України. Письмове пояснення надано у Шатюк Надії Богданівні Сентіцькій, які додаються до акту. Я хочу сказати, чому я саме зараз подумався, тому що догана, то є вже, знаєте, такий напис,
мені їм, а це був дійсно вихідний день, я не помилася ніяких таких школі, але я хочу сказати, що мала тут комісія взяти уваги, що за цей рік, а особливо за ті два останні місяці, ми провели на гарному рівні всеукраїнський фестиваль «Мамина вишня». Ми зробили підтвердження всіх народних колективів зі звання народних зразкових і ще три нам додатково додали. Там дійсно ми взяли до уваги ті обставини, які я вперше вчинила і прописали. Але більше того, вони навіть взяли до уваги, що я з квітня місяця, не знаючи за що, не отримую жодної копійки преміальної, хоча всі інші начальники отримують 25%. Тому я звернулася до вас, оскільки це можна було б туди гарно оскаржити в суді, що я їх роблю, але я дуже прошу, члени виконкому, оскільки йде травля, особисто мене. Я вам більше скажу, сьогодні навіть вимагають ми завтра мені їхати на концерт 10 років або фірмі або Весгруп. Чи є відповідний лист, що ми вам питаємо там право брати концерт і машину так само перевозити? Надії Богдані, нам нікається вибічно вірвали цей інтерес. Але оця черчава тих всяких знущів наді мною. Оцих чотирьох. І Богдані, давайте просто я прошу вас, скоріть цю комісію, або вона буде обережна. Ви є керівники, які працюють люди. Жінок, які приймають активну участь у розвитку культури,
і молоді спорту взагалі в Баранівському регіоні. І Надія Богданівна туди, звичайно, виходить. Тому цей такий прикрий інцидент просто компрометує вас і нас, і всіх. Нам не можна про це говорити. Давайте про це забудемо, раз і не забудемо. Я думаю, що це була жодна машина, я нікому не дозволю, щоб в мене сиділи на голові. Людина, я так же простими словами скажу, скільки раз порушив. Дивіться, можна було попередити мене. Я що, ненормальна людина? Беріть, використовуйте, я маю про це знати. Маю знати профільний заступник. Людина в відпустку, бувши в той час, відпустку, визиває водія, який теж відпустку. Не був, є в неї заступник. Чому не попередити? В чому проблема? То це просто таке, вибачте на мене, послухайте, будь ласка, вибачте на мене. Взяли і плюнули, поїхали, заправились. Коли знали, коли почали писати пояснення, написали тупу брехню. Коли ми почали розбиратися, для чого мені брехати? Та прийдіть і скажіть в очі. Я розумію ваші заслуги, але ви неправильно, і ви вибачитесь в мене, перед тим я вам ще раз говорю, ви сьогодні говорили, куди б ви не пішли. Тут правда на нашій стороні, і з юридичної сторони, і з моральної. Я Надії Богданівні, по всій повазі, ви скільки проробили, то будьте щирі, будьте відвертими, я вам ще раз говорю, що на комісії казано, ми не виносили на підкоп і не мали. Ми провели службове розслідування. Ви винесли, бо вам хочеться комутити. Ви були в губернатора, кого ви там не були. Їдьте і добивайтеся в законний спосіб. Не тратьте того часу, хоча поясніть, що дійсно відбувалося на захід по святкуванню дня медичного працівника. Приїжджали до вас депутати. В чому проблема? Бачите, в чому проблема? Дійсно не можна було з вами зв'язатися, оскільки це не... А я що, десь ви не можете? Я вам дала пояснення. Я заступник, ваш заступник. Так, ні. Як ви йому сказали написати? Є відеозйомка, скільки ви виїжджали, скільки ви виїжджали. І він вас по місту Лору запитали, обирали. Я як чоловік Бухому зараз виступаю. І виступаю також, як громадянин, який проживає в Баранівці, напротив 44 років. Я хочу сказати одне. Ми всі будемо пенсіонерами. Дасть Бог, ми всі будемо пенсіонерами. Але які були б заслуги, рахунки в роботі, те, що не було. Давайте красиво. Я розумію, що це пішла кося на камінь, це пішло особисте, це пішло те. Розумієте, сьогодні Надію Богданівну називають не тільки в Баранівці, не тільки в районі, в області, в Україні. Давайте, я знаю, в чому питання. Тут питання в одному питанні, чудо гарно. Давайте попередимо і все. Було службове розслідування, провели службове розслідування. Є порушення, Надію Богданівну визнали це порушення. Попередимо людину і все це буде не в нього, а Надія Богданівна, я даю гарантію. Якщо вона не вибачить це перед вами, то я вибачу все за них. Ну, ваше вибачення не треба, мені теж було позитивно. Якщо вона, а вона обіцяє, що вона вибачить, якщо перед цими членами... Я її мову, чесно, бо я не вибачу. Олександр, я вас як керівника розумію, і я, мабуть, також приймаю таке рішення, коли ось так відбувається. Але ми на це просимо, давайте підтримуємо і дійсно обмежимося попередженням, тому що, можливо, десь дійсно і спрацьовує більш чи ще щось. Є людина, для мене це шок було почути, таке, що відбувається, тому що я точно розумію, що Олександр Юрійович найдобріша тут із всіх людини, що вона точно не йде на такі. Десь, можливо, хтось і користується тим, це я теж можу зрозуміти. Тому давайте при всій повазі до голови, до нашого військового, всі разом вибачимося і закінчимо, поставимо крапку на цьому всьому і обмежимося попередження. Вона не крапка, ну готуй. Я вам можу дуже дякувати, я ж перед тим сказала, що якщо я не права, я визнала свою вину, я не зрозуміла.
ним, звинувачую голову, тому що він поставлений, він не сам приймає це рішення. Ми рахуємо, що ви праві, можливо, десь там... Ну ви рахуєте, що ви праві, неправді, що ви... Я ж вас не знаю, я прощаюся. Ви думаєте, не могли, ви думаєте, не могли. Дякую. Ставок лишається. Дякую за роботу.